Ялина європейська, в народі смерека, гине в українських Карпатах. Лише на Закарпатті із майже 600 тисяч гектарів лісу, 33 тисячі – це ялинники, що всихають. Аналогічна ситуація у Львівській, Івано-Франківській та Тернопільській областях. Трошки нижче на цій ділянці, де нам показували практично масовий сухостій. Ту проблему, з якою ми зараз боремося і думаємо спільно з науковцями, як нам з неї вийти. Я вам скажу, це не просто проблема по всиханню, це і важкі умови для роботи будь-якого лісівника. Наразі фахівці заявляють про екологічну катастрофу. Ялинові насадження втрачають свої екологічні, гідрологічні функції, а також можуть призвести до масштабних лісових пожеж, розповсюдження шкідників і втрати технічної якості деревини. Один із методів боротьби із цією проблемою – санітарна вирубка уражених дерев, кажуть лісівники. На великих площах всихає, великими площами, великими ділянками, і на цих великих ділянках обов'язково їх треба всіх вирубати, видалити. Звичайно, весною проводиться після рубки лісовідновлення шляхом або природнього поновлення, або створення лісових культур. Серед імовірних причин висихання дерев – зміна клімату, спека та забруднення навколишнього середовища, ураження хворобами та шкідниками. Найбільший відсоток хворих дерев страждає саме від кореневої губки. Вона може розвиватися на смереці кілька десятків років, поступово її ослаблюючи, доводячи до такого стану, коли дерево або валить вітер, або висихає його коріння. Коренева губка розмножується як вітром, спорами, тому що це гриб, небезпечний гриб, він розмножується спорами і дуже агресивний він є, значить, може пошкодити великі ділянки. Частково ялини всихають через те, що свого часу були висаджені у нетипових для цього місцевостях. Лісники запевняють, вихід лише один – своєчасне вилучення з лісу уражених дерев і засадження території здоровими. А щоб вирости, новому саджанцю потрібно мінімум 60 років. Ліс – це ресурс, який має здатність регенеруватися. Тобто, якщо ми забрали, наприклад, оцю ялину 40-сантиметрову, то це означає, що ми зробимо місце для сотні інших дерев, які виростуть. Розумієте? Тобто, ви не повинні оцінювати, що пень – це є уже велике зло. Закарпатські науковці кажуть, екологічна біда спіткала і Європу. Проблема всихання ялинників актуальна і для Словаччини, Чехії та Польщі. Однак там вирішувати її почали років 20 тому.